Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку КРАЗа 256 B1, виробник наш Автопром. Ось такий коробочці запакований, звичайний для нашого Автопрому. Ззаду, як завжди, фотографії інших моделей, які випускаються цього виробника. Ось така моделька цікава. Я багато розказувати не буду, тому що в мене вже є кілька КРАЗів 256-х різних модифікацій і різних виробників. Ось, в мене з такого юкабіною ще не було, з таким розміщенням фар. Я взяв його якраз в такій розфарбовці, тому що я ще нещодавно бачив, їздять ще такі машини в нас. І якраз я бачив такого самого КРАЗа, навіть кілька їх їхала, колона, якась будівельна організація. І якраз ось такі КРАЗи з таким кольором кабіни та сірим кузовом. Ось. Це самоскид, вантажопідйомністю 12 тонн. Базова модель випускалася з 66 по 77 рік, це 256-й Б був. А це Б1 модернізований, це в нього покращені гальма. Він випускався з 77 по 94 рік. Ось такі цікаві фари, розташовані на бампері. Кузово підіймається в нього. Ось такий. Як завжди в нашу автопрому оптика окремими детальками. І дзеркала. Тут є з боку сигнал, вогнегасник, вогні автопоїзда. Досить цікавий КРАЗ. В мене є тягач з такою кабіною. Тепер ще буде самоскид. Тут на підніжці каністра. Ось. Знизу досить непогано зроблений. Глушник профарбований іншим кольором. Видно картридж двигуна, коробку роздач, задні мости, кардани, гарно все видно, пророблено. Ззаду на кузові є напис КРАЗ 256 B1. Роки випуску 87-95, масштаб 1:43. Стопи вилиті разом з кузовом, просто розфарбовані. Тут є фаркоп ззаду. Досить цікава для своєї цінової категорії моделька від нашого автопрому. Я постараюсь зібрати всю лінійку. У мене вже щось їх КРАЗів з 25 штук вже десь в цьому районі. І ще планую біля 10 штук десь ще купити. Ну, як буде можливість. Салон із сидіння чорне, панель переладів кольору кабіни, кермо чорне. Ось такий ззаду в кабіні віконце є. Досить цікавий такий самоскид. Давайте глянемо його ближче.
Сьогодні в нас на огляді був самоскид КРАЗ-256Б1 від нашого автопрому. До зустрічі!